Останній одеський Ленін не здається. Після вчорашньої невдалої спроби повалити комуністичного ідола в місті зібрали цілий консиліум урядників і фахівців з охорони культурної спадщини. Вони вирішують, як демонтувати і не пошкодити гранітного вождя. Напередодні до місцевого скверу підігнали крана, на шиї вождеві накинули зашморга з металевих линв, але зрушити його з місця так і не змогли. Постать Леніна з Куликового поля у цей сквер привезли 10 років тому, бо не вписувався в історичний екстер'єр. Гранітного 10-метрового ідола тоді прикріпили до постаменту надміцним клеєм німецького виробництва. Тепер урядники ламають голови, чим його розчинити. Для того, щоб пам'ятник демонтувати, не повредив його, для цього потрібно провести определене ізучення. Понимаете? Може бути, потребується хімічний аналіз. Сьогодні об этом ми сказати не можемо. Тільки но Леніна демонтують, відвезуть до музею на Одещині, де просто неба вже зібрано чималу колекцію символів тоталітарної доби. Нагадаю, згідно з законом про декомунізацію, позбутися комуністичної символіки мають до 31 травня.